Наймолодшій учасниці урочистостей Лідії Гуцуляк із Підгороднього 33 роки. Жінка вже дала життя 8 дітям. Найстаршій доньці 16 років, наймолодшій – 4. Усього 7 дівчат і 1 хлопець. На жаль, мати героїня сьогодні виховує діток сама. Адже 2 роки тому не стало голови родини. Фінансово покладається на державну допомогу. Піднімати дітей самій дуже важко, каже жінка. Секрет щасливої родини вбачає у щирих стосунках. Слухати одне одного, слухати і прислухатися, і тоді допомагати одне одному, не сваритися, ходити всім разом кудись. Я думаю, що це саме головне. Тернополянка Іванна Гаврон – мати 6 дітей, має 5 дівчат та 1 хлопчика. Попри усі труднощі, які можуть спіткати при догляді за дітьми, українським жінкам радить народжувати багато малят, адже діти – це велика радість. Це, перш за все, відповідальна робота, бо то треба всією душею, все повністю віддати себе тільки дітям. Живемо для дітей і повністю і працювати коло них, щоб були здоровенькі, ну, життєрадісні, це і наше майбутнє. Який секрет щасливої сім'ї? Багатодітної, всі дружність. Головне, дружно, що треба зробити, ніякої роботи не боятися. Ще колись моя бабця вчила. Діти – то є тяжка праця, бо треба круглодобовий день, і ніж і час трасешся, аби було здорове. В день так само дивишся за ними, так, щоб всюди. Чоловік вам допомагає? Він більшості по командіровках, ну, але як є вдома, то куди ще діти? То вже по бойовій тривозі. Звання матері-героїні є найвищою нагородою за виховання та навчання молодого покоління. За останні 11 років майже 6,5 тисяч матусь області отримали аналогічні нагороди. На урочистості жінки прийшли з гарним настроєм. Вагомим фінансовим додатком до почесного ордена стала одноразова допомога у сумі 16 тисяч гривень. Крім того, що коли жінки будуть на пенсії, вони будуть мали прибавку до пенсії. Ну і це десь такі пільги від держави. Держава десь шанує цих матерів, які народили і виховали 5 і більше дітей. На Тернопільщині проживає 11 158 багатодітних родин, в яких чимало всиновлених дітей. Для нас є пріоритет створення максимально не тільки програми розширення можливостей родини, а й створення умов для того, щоб дітей ще додатково брали з інтернатних закладів. Ми не бачимо перспективи в інтернатах, ані в області, ані в Україні. Тому ми працюємо над тим, щоб не тільки підтримувати морально, а й матеріально багатодітні родини.